місто готується до зими, не тільки готуються комунальні служби, готуються тим, що ми створили певні умови на зиму, вже для того, щоб мати можливість приймати людей і в зимовий період. Це з одного боку, з другого боку, ми створили певні запаси і продуктові, в тому числі по медицині, по санітарії, для того, щоб на кілька місяців у нас був певний запас, якщо на випадок будуть якісь перебої з постачанням, ми могли в зимовий період, по крайній мірі, надати всю необхідну допомогу одеситам і тим людям, які сюди приїхали.